Це одна зі сцен інтерактивної вистави «Ні насильству». Сценарій, режисура і акторське виконання – це робота студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Ми вирішили піти через таку сюжетну лінію, як галерея насильства. Нам дали реальні історії життя, які були, і ми їх розписали більш детальніше, як для потрібно для сцени. І глядач має побачити, перенестись в ту кімнату чи той клас, де відбувається самий процес насилля. І потім я розповідаю, як поборотися з такою проблемою. Показ вистави у Знам'янці відбувся для учнівської молоді. Протидія домашньому насильству під час війни актуальна, і збройна агресія це загострило, тому що багато людей переживають у стресі, втратили роботу, втратили житло. Ми постійно проводимо круглі столи, акції. І співпраця з громадськими організаціями дуже нам допомагає. От, наприклад, сьогодні це буде новий для нас вид, це театр, ми беремо собі на озброєння і будемо також такі заходи застосовувати. Ініціаторами проведення заходу виступили громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр» в рамках проєкту «Вистоюємо разом» за підтримки уряду та фінансування Євросоюзу. Організатори намагалися привернути увагу до проблем насильства, зокрема, сексуального в умовах війни, підтримки постраждалих, свідків, розглядаючи різні форми цього явища. У насильства немає сроку давності, про нього не можна мовчати, про нього потрібно говорити. Тож даний захід не тільки інформує про те, що таке сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, а й доносить все ж таки, які бувають види насильства, як їх ідентифікувати і куди можна звертатися, якщо стали свідком сексуального насильства пов'язане з конфліктом або ж зазнали безпосередньо насильства. Гра акторів, динамічність перебігу подій на сцені у поєднанні з інтерактивними засобами вразили юних глядачів. Було дуже реалістично, так. Актори дуже молодці, вони дуже класно зіграли, все сподобалось. Деякі мої однокласники навіть заплакали, де я слізу пустив. Насильство, особливо домашнє, це дуже страшна річ, тому що багато жінок не можуть впоратися зі своїми чоловіками. І чоловіки деякі, не розуміючи силу, потрібно використовувати для того, щоб знущатися, для того, щоб захищати. Наприкінці заходу присутнім роздали тематичні інформаційні матеріали.